Ну, давай уже! Game over! Ну, давай! Бегом, бегом! Ще трошечки, швиденько! І все одно продула! Чуєш? Дай погратися хоч раз. Кажу, дай погратися. Та коли ти вже награєшся нарешті? Заспокійливе. Ігроманія найвищого ступеня. Медицина безсила. Ну, гаразд. Медицина не допомогла. Але ж друзі в біді теж допомагають. Ah!
Махас-махас. Ну, тепер уже повний гейм-овер. Зірка з неба. Дети, дети, тепер уже не мріють.
Є контакт. Тривога. Космічне сміття. Що потрібно для ремонту корабля? Підняти перископ. Те, що треба, беремо. А це хто? Треба замаскуватися під найсильнішого. Ось найсильніший. Михасю, у тебе чогось смачненького не завалялося? І це найсильніший? О, годиться. Та не скупися ти так. Це ж судо для дресирування. Ось хто найсильніший. Уперед! Годі, беремося до діла. Коли ми школі все своє мистецтво покажеш.
чудеса дресури! Гей, гам! Та ви що? Не я це! Не я! Ви що? Не вірите? Не повірили. Ага, попалися. А чиї вони? Взяли тут, поприкидалися мною, а мені ніхто не вірить. А до речі, хто ви? І звідки на мою голову впали? Мегасю! Тут таке діло! Словом, довго пояснювати, але треба виручити! Негайно! Дякуємо! Є контакт! Як же гарно, що ми у Всесвіті не саменькі! До ваших послуг! Ранок після дня народження. Так, це подарували, це не забули, це теж вручили. Наче все за списком. А це тоді що? До списку не внесене. Значить, і цей згадав. Не забув. Ой! Гей! Подивіться, яке в мене чудо! Хтось таке чудо колись бачив? Вона і так може! І ось так може! Дуже добрий день! Я Машуко! Рада познайомитися! А ще ось як вона може! Танцюють усі! Таку сирість розвів. Та що ж тут сталося? Ні-ні-ні,
так ми не гуляємо. Повернемося, коли поприбираєш. Ти б собі теж робота завів. І допоможе, і на ніч гуватимеш. Я також радий, робот. Робот, дуже радий. Я також рада. Дуже радий, робот. Дуже радий, дуже радий, робот. Дуже радий, робот. То як познайомилися? Тоді танцюють усі. А що я казала? Заведи робота і нудьгувати не будеш ніколи. Казочка до сну.
у черговій нараді політичного консультанта. Не воно! Ні, не воно! Не воно, не воно, не воно, не воно, не воно! Ох, і нудота! Михасику, де світло? Казочки нам не страшні.